Діагноз коронавірус минулої доби почув 21 житель Одещини, з них 11 – одеситів. Більш ніж 50 пацієнтів перебувають в інфекційній лікарні, 22 – у важкому стані. У Мінохорони здоров'я повідомили про 4 померлих від ускладнень, спричинених коронавірусом. З початку пандемії загальна кількість зросла до 2955 летальних випадків. Кількість тих, хто видужав за добу, становить 132 особи. Втім, розслаблятися поки що рано. Виходячи в місця суспільного користування та користуючись громадським транспортом, не забувайте про засоби індивідуального захисту. Крім того, в області триває вакцинальна кампанія. Першу дозу отримали 65 569 жителів регіону, а другий укол зробили 9 645 людей.